дівчата! В ефірі телепрограма «Kids English Club». І як завжди з вами я та мої маленькі друзі. Це Женя. Привіт! Та Мілена. Привіт! Друзі, ми з вами вивчили 3 циферки, а також 4 кольори. І сьогодні в програмі ми знову поповнимо наш багаж знань. А що сьогодні ми будемо вивчати? А сьогодні ми з вами познайомимось з новою циферкою та з новим кольором. А з яким саме, ви дізнаєтесь далі. Тож сміливо сідайте у наш потяг Kids English Club, адже ми відправляємось. Гордовита, ніби зірка. Ви вгадали? Це четвірка. Праву руку на бочок і танцює гопачок. Друзі, а я для вас, як завжди, підготувала дуже яскраві малюночки. Ви готові поглянути? Так. Подивіться і скажіть, що це? Це стілець. Так, це стілець. А для чого нам потрібен стілець? Щоб на ньому сидіти. Правильно, щоб на ньому сидіти. Друзі, а якщо я ось так візьму і переверну цей стілець, то на яку цифру він буде схожий? На цифру 4. На цифру 4. Молодці. Так, тепер давайте поглянемо на мій другий малюночок. І скажіть, що це? Кактус. Кактус. Це кактус, правильно. А що ви знаєте про цю рослину? Кактус має багато голок. Він дуже каючий, небезпечний. Так, з кактусом треба бути дуже-дуже обережним. А тепер уважно погляньте на цей малюночок і скажіть, на яку цифру схожий цей кактус? На цифру 4. Молодці! Так, в мене тут ще є третій малюночок. Давайте скоріше на нього поглянемо і скажемо, що на ньому зображено. Це корабель. А це що на кораблику таке біле? Це вітрило. Так, це кораблик з вітрилом. А скажіть мені, а для чого служить вітрило? Кораблик за допомогою вітрила може плавати. Молодці! А тепер давайте уважно поглянемо на цей кораблик і скажемо, чи нагадує він вам якусь циферку? Так, цифру 4! Так, нагадує він цифру 4. І останній малюночок у мене тут залишився. Давайте подивимось на нього і скажемо, що ви тут на ньому бачите? Це стіл! Це стіл! Як ви гадаєте, чому я обрала саме цей малюнок? Тому що стіл має 4 нишки. Правильно, тому що стіл має 4 ніжки. А тепер погляньте і скажіть, якого кольору цей стіл? Червоного. Так, червоного. А тепер давайте вивчимо, що англійською червоний буде red. Red. Молодці! Ну що, дітлахи, ви відгадали усі мої малюночки і ми можемо відправлятися далі. Друзі, а тепер давайте намалюємо нашу цифру, яка нас сьогодні так радо вітає. Беріть аркуші паперу, ручки, олівці, фарби або фломастери. І приєднуйтесь до нас, наші маленькі теледрузі. Весела циферка у нас отрималась. Дітлахи, як завжди, впорались з моїм завданням. А для того, щоб знати та правильно читати наші нові слова, давайте послухаємо, як вони вимовляються. Увага на екран. 4. 4. 4. Червоний. Red.
red. Дідлахи, ну що, настав час грати. І сьогодні я перевірю, наскільки ви уважні. Подивіться, в цій кімнаті є багато речей червоного кольору. Що вам потрібно? Вам потрібно знайти ці речі і принести мені. І хто швидше це зробить, та хто принесе мені найбільше речей червоного кольору, той і переміг. Ну що, ви готові? Так! Тоді поїхали! Дідлахи, подивіться, як багато речей ви знайшли. І хоч вони відрізняються між собою і розміром, і формою, їх все одно поєднує одна риса, а точніше колір. Який саме колір? Червоний. А англійською? Red. Я дуже рада, що ви запам'ятали. Ну що, молодці, пограли, розважились? Далі на нас чекає майстер-клас. Дітлахи, а я для вас підготувала дуже цікавий майстер-клас. Сьогодні ми з вами зробимо червону троянду. А що нам для цього потрібно? Слухайте далі. Для майстер-класу нам потрібні червоні серветки. Дітлахи, троянду з серветок робити зовсім не складно. Головне, будьте уважні, уважно слідкуйте та повторюйте за мною. Ну що, беріть серветки і починаємо робити троянду. Дивіться на мене.
Дітлахи, подивіться, які у нас отримались гарні-гарні троянди. А тепер я хочу, щоб ми вивчили і повторили, що англійською троянда буде Rose. Давайте повторимо. Rose. Молодці! Ну що, дітлахи, ми сьогодні з вами вивчили нову цифру, новий колір, пограли і зробили майстер-клас. А зараз давайте пригадаємо всі-всі-всі слова, які ми сьогодні з вами вивчили. 4. 4. 4. Червоний. Red. Red. Троянда. Rose. Rose. А наш потяг Kiss English Club прямує далі. До зустрічі! Бувайте!